Сьогодні помер Лесь Танюк, народний артист України, режисер театру та кіно. Він прожив 78 років і встиг створити понад 50 вистав. Автор більш ніж 6 сотень публікацій і книг здебільшого про мистецтво та історію. 6 разів його обирали депутатом Верховної Ради України. Як парламентар він написав понад 7 десятків законів, серед них про доброчинні організації, театр, державний герб та про свободу совісті.